Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Нові дослідження в українській медицині. Відновлення рецепторів людини після вогнепальних поранень. Про це нам сьогодні розкаже консультант з критичних ситуацій та фахівець з біоенергоінформтерапії Станіслав Руденко. Вітаємо вас. Ну що ж, вам слово розказуйте. Доброго дня. Слава Україні. Слава героям, які воюють і борються за незалежність України, і всім тим, хто допомагає в цьому. Тож, наскільки на сьогодні є актуальними і потрібними нові дослідження, а саме, аби займатися реабілітацією, відновленням наших захисників? І, власне, які у вас є для цього методи? Так. Це дослідження, які вже в дії. І я дуже багато часу приділяю тому факту, що консультую військових і всіх людей, які отримали вогнепальні поранення. Розроблена технологія по відновленню втрачених рецепторів організму. Ця технологія допускає швидке відновлення спроможності людини продовжувати далі своє життя. Там використовується дуже цікава технологія, яку ми зареєстрували. Вже є прилади, які імітують можливості встановити для людини ті імпульси, які потрібні для встановлення тих утрачених рецепторів, утрати спроможності жити, працювати і знаходитись в нормальному стані. Далі ця технологія основана на інфразвуковому в потоках інфракрасного випромінювання. В організмі людини вона формує новий вибух імпульса клітини, далі блокує резерви, людина не використовує свої резерви, і виходить, що людина шляхом використання кінетичної та потенціальних енергій, вона в колі, вибух нагрів використання відновлює спроможності організму для подальшого реабілітаційного періоду і нормального життя. Наряд з тим імпульси методом діфракції, це огибають поранене місце і наводять нові шляхи для забезпечення нейронами враженого місця. Скажіть, будь ласка, це можна віднести вашу методику до традиційної медицини або нетрадиційної? Це можна віднести до альтернативної медицини. Є у нас медицина офіційна, а є альтернативна. Чому альтернативна? Тому що якщо офіційна, так мовити, медицина щось недоробляє, альтернативна способи допомагають цій медицині щось доробити, щоб людина отримала максимальні можливості для реабілітації. Тобто це перш за все реабілітація в основному? Це не перша допомога, а надалі відновлення та реабілітація. Так. Реабілітація це коли вже організм отримає необхідні заходи для свого составу, який допомагає відновитися після поранення. Скажіть, будь ласка, як відбувається лікування, відновлення, реабілітація саме на практиці фізично? Це використовується особисто. Як кажуть, кожна людина – це єдиний світ всередині. І індивідуальний
підхід до цього дуже-дуже повинен бути глибоким, тому що психосоматика – це така річ, вона об'єднує всі, будемо казати, напрямки офіційної медицини в єдине відновлення і щоб людина позбулася цих проблем. А далі вже людині надається така можливість самої моделювати ситуацію в організмі і спроможності для встановлення. Я правильно розумію, тобто ваша методика базується на психосоматиці? Основна – це психосоматика. Але тут є ще такий напрямок, що коли я зчитую, а це була розроблена технологія цифрова, я коли дивлюсь на людину, я дивлюся, які імпульси він випромінює, як себе поводить, міміка, поведінка, мова. І це все складається в єдине і виноситься, не будемо казати, останнє питання, що далі робити. Розподіл є в чому? У китайській нетрадиційній медицині є 12 меридіанів, які йдуть горизонтально. В нашій же технології 27 секторів, які йдуть вертикально. І ми досліджуємо, що створилося в голові, і бачимо, які зміни у дальніх кінцівках, як у судинах, так і у окремих частях людини, тулуба. Скажіть, відразу хочу запитати, а це з гіпнозом часом не пов'язано? Ні, гіпноз – це, як кажуть, це початок альтернативної медицини. Гіпноз, зомбірування – це, як кажуть, скажіть, будь ласка, перший клас. А в цьому разі тут вже досягли рівня, тим паче, що ми подали інформацію на реєстрацію 7D. Що означає 7D? Що означає? Це через деякий час будуть передаватися на любі напрямки конкретні дії. От зараз ми працюємо в системі VoIP-а і Skype-а з людьми, які знаходяться на 10-15 тисяч кілометрів. І вони це приймають, всі ці імпульси, і на такому, будемо кажати, шляху, так, ніякі ні природні, ні погодні умови не змінюють цього. А скажіть також, будь ласка, чи вдалося вже вашу методику зареєструвати? І, власне, як? По-перше, коли я закінчував спеціалізовані курси, це було піврічне навчання і потім ще піврічне навчання в Київському медичному університеті, я проходив 2,5 роки експертизи в Міндраві. І це було прийнято за основу і зареєстровано як напрямок. Крім того, ми зареєстрували, вже переробили це в, як кажуть, у прилади. І зареєстровано 3 прилади разом з фахівцями Національної академії наук України. Ці прилади, які незабаром будуть виготовлені і будуть як карманні, як кажуть, кишенькові прилади для супроводу людини, незалежно від місця знаходження, від медичного закладу. Чи думали, власне, ці прилади якось передавати парамедикам, аби вони використовувалися наразі саме для наших військових?
По існуючим методикам треба знайти виготовника, який буде виготовлювати, тому що це пріоритетне буде, так, і це інтелектуальна власність. І зараз ведуться перемови з промисловими магнатами, які отримають цю документацію в порядку, який є, і будуть випускати ці прилади для людства. Тобто, фактично, треба запатентувати. Зареєстровано вже є все це. Зареєстровано. І зараз як от саме зараз виробляти? Треба це все виготовити, так? І... Чи думали про об'єми виготовлення, кількість? Чи ще не думали? Безмежно. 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 Зрозуміло. Скажіть також, будь ласка, от Україна доволі багато використовує практик новітніх досліджень з-за кордону, Європа, Америка і так далі. Наскільки ми, українці, багаті, і наскільки в нас є, на вашу думку, хист до винаходів, до досліджень в різних сферах? Дуже багато є, тим паче, що я приймав участь в цьому напрямку в однієї з державних установ. Не виходило дуже-дуже цікавий прилад, який займав міжнародне положення і був єдиним у світі. І там щось не йшло. Ми поспілкувалися з ними, вони убрали цей недолік, яким чином ми використовували технологію інфразвукового оброблення в потоках інфракрасного випромінювання. Там є частота спеціальна, яка показала, де у цьому приладі неполадки і недоробки. А використовували звичайний попіл цигарки. І все. Попіл цигарки нанесли на цю деталь. Так. І у світі інфракрасного випромінювання показала товщину того слою, який не давав працювати правильно. І ісходячи з цього технічного засобу, ми знайшли таку частоту, що вона показує тінь від ураженого судинного зв'язку, суглоба і інших частин тіла, тулуба чоловіка. Власне, дуже цікаво, але я б сказала, що навіть дуже непросто так зрозуміти цю всю інформацію. Скажіть, будь ласка, фактично вас можна називати українським винахідником, я правильно розумію? Справа в тому, що те, що реєструється, це вже винахід. І ось ми, коли робили ці дослідження в виготовленні цих приладів, ми знайшли дуже цікаву річ, якої ще невідомо світовому суспільству. Навіть так. А от ви кажете за прилади, як вони приблизно виглядають, наскільки вони великі? Коли буде повне, вони будуть виглядати як звичайний телефон. Отак от. Можна від, як кажуть, А4 аркуша паперу до розмірів телефона. Це вже буде. А зараз технології дуже-дуже, вони можуть зробити і цирковий коробок. Отаку. Буде кишеньковий прибор, який людина буде використовувати, не боячись, що щось там може. Ну, виявляється, бачите, можемо обігнати Ілона Маска, який виявився зрадником України, і ще показати найгірші результати. Ну чому? Дуже у світі багато технологій, які використовують українські корні.
Ті ж наші по Дніпру теж є виробники видатні. А Ілон Маск, нехай він займається своєю професійною діяльністю, а не... І вчить історію України. Так. Хоч ознайомитися. Нехай вчить, але не, як кажуть, не каже того, що не знає. Це точно. А скажіть, будь ласка, от зараз війна, і чи вам відомо, як багато українських винахідників та винахідниць виїхало за кордону і, власне, вивезли всі свої напрацювання з України? Справа чи є тому, така зараз тенденція? Можливо, і виїхали хтось, але вони не змогли вивезти за кордон ці наробки, тому що у фізичній величині це потребує 2-3 валізи вивезти документації. Так? Угу. Якщо в голові є щось, то фахівець повинен дуже багато часу працювати, щоб це перенести на носії. По-перше, а по-друге, Захід не так, будемо казати, може поняття у них в нашому менталітеті, як ми замислюємо щось, на 70% він не буде приймати так, як ми. І вони, коли покинули місце, вже облаштоване для роботи, вони там не зможуть збудувати ті обставини. Це ви зараз кажете, зокрема, про біоенергоінформатерапію чи про всі сфери? Ні, я кажу, ви питання задали, я вам сказав, що тим паче, що я дуже багато знаю. В свій час мене приймав голова Держкому і я йому доказав, що два піонерських, будемо казати, винахіда не є піонерськими винахідами. Тобто це відкриття, яке може потягнути за собою премію визначну. І комісія вирішила, що це так і є. Тому що чому от ця альтернативна біоенергоінформатерапія в мене зародилась? Тому що раніше я займався технічними напрямками. А ісходячи з цього, я вирішив, що, щоб використати на наші всі ці розробки для організму чоловіка, людини. Тобто, я точно відразу, ваші технології, зокрема, орієнтовані на саме чоловіків чи на жінок також? Різниці немає ніякої. А, різниці немає, зрозуміло. Так. Навіть худоба і так використовує. Навіть на тварин. Так, чудово. Тварини всі. Наш ефірний час, на жаль, закінчився. Я вам дуже дякую за вашу справу. І я впевнена, що про українських винахідників в майбутньому дізнається весь світ. І українські винахідники іще більше Україну прославлятимуть. Я дякую вам. Я нагадую, дякую. Що в наших гостях сьогодні був Станіслав Руденко, консультант з критичних ситуацій та фахівець з біоенергоінформатерапії та, власне, український винахідник. Говорили про те, власне, про нові дослідження в українській медицині, а саме про відновлення рецепторів людини після вогнепальних поранень, що на сьогодні є актуальним для України, на жаль. З вами була Анна Горбунчук, ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».